Я коліна свої схиляю і до Тебе, Господь, молюся. Так сердечно Тебе благаю, опочуйте мене, Ісусе. Ти сказав у своєму слові, коли важко для Тебе буде, Ти до мене поклич в недолі, хочу голос я Твій почути. І я кличу в сльозах до Тебе, бо на Тебе надію маю. Там далеко, в просторах неба, я підтримку в Тобі шукаю. Недостойній земній людині, благодать Ти свою являєш, і з любов'ю мої провини по-батьківськи не раз прощаєш. В небесах нахиляєш вухо, щоб мій стогін земний почути. Моє серце сповняєш духом, щоб я вірний Тобі міг бути. Я не можу тепер мовчати, моя радість і сила в тому, щоб молитві Тебе благати, розказавши про біль і втому. Я коліна свої схиляю і до Тебе в сльозах молюся. Знову й знову Тебе благаю, опочуй Ти мене, Ісусе.